На Донбасі вже сьогодні вранці поранено українського військового. Ще двоє зазнали бойових травм напередодні. Окупанти майже 60 разів відкривали вогонь по укріпленнях армійців. Атакували з гранатометів та кулеметів. А на окремих напрямках застосовували БМП і протитанкові керовані ракети. Зокрема, били по околицях Кримського, Новотошківського, Золотого і Майорська. Від початку цієї доби найманці 8 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил біля Водяного і Широкиного.